Це будинок праці, що по вулиці Текстильні, 15. Тут знаходиться Тернопільський міськрайонний центр зайнятості. І сюди з 8 години приходять ті, хто шукають роботу. Об 11 годині черги немає. Ми також прикріпили оголошення і всім наголошуємо, які люди приходять, щоб вони дотримувалися дистанції безпечної для здоров'я, перебували в засобах захисту, це рукавички чи маски обов'язково мають бути. І для того, щоб вони думали про своє здоров'я, ми так стараємося обмежувати великий наплив людей, щоб вони не були в одному приміщенні одночасно. Тут в нас спеціально відведених місць є двоє, відповідно по двоє осіб одночасно можуть перебувати, заповнювати ті бланки. Коли вони заповнили бланки, лишають в спеціально відведеному місці, виходять, і якщо є інші люди, які бажають подати документи, вони мають можливість зайти. Тернополянин Руслан упиханий, каже, що його скоротили 1 квітня, і тепер він шукає роботу. Було попередження за 2 місяці, наказ є, мене звільнили, я стою на біржу працевлаштування. Не було черги ні вчора, ні сьогодні, я вже 2 рази, бо я ходив в банк за реквізитами. А сказав дежурний, що сильна черга була на свята, на вівторок. Сьогодні не було ні одної людини. Двічі на день працівники центру зайнятості забирають заповнені документи. Об 11 годині ми підходимо, фахівці центру зайнятості, обеззаражуємо стіл і отримані документи. І вилучаємо їх, передаємо далі в відділ реєстрації, де вже мої колеги вносять в базу даних, каже, інформацію. Якщо щось не ясно, людина при реєстрації подає свої контакти, ми з ними зв'язуємо, уточняємо, узгоджуємо все, що нас цікавить. Можливо, щось треба донести, щось перереєструвати, щось додати. Станом, каже, 11 годину, каже, в нас вже є 10 реєстрацій, каже, таких повноцінних, що люди підійшли зранку. Директор обласного центру зайнятості Василь Олещук каже, що під час карантину можна подавати документи в електронному варіанті. На нашому сайті розміщені всі дані, які потрібно для того, щоб стати на облік, з ким зв'язатися, якщо в разі якісь є незрозумілі питання. Також розміщено гарячі лінії, і така ж специфіка роботи не тільки в Тернополі, тут в міськрайонному, але й по кожному районі, зокрема. Якщо взяти проаналізувати кількість людей, які звертаються в службу зайнятості, безумовно, на початку ведення карантину було досить мало, але на сьогоднішній день темпів набирає, тому що ми розуміємо, що багато людей звільнилися і звільнили роботодавці, різні обставини. І тому люди звертаються для того, щоб отримати допомогу. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.